це були фани, які, скажімо, більш російсько-настроєні, по-перше. По-друге, їм не сподобалось те, що наш герб – тризуб. Але ж мало лі, чи кому це не подобається. Але ж це наше життя, наша країна. І чому не подобається те, що ми захищаємо свою державу, і люди всіх, що можуть, це допомагають безпосередньо нашим бійцям. Роман, тримайся. Тримайся так, як наші хлопці держать оборону, так і ти тримайся. І він, я знаю, що держить там оборону, він, скажімо, на всі 100 відповідає всім нормативам українського хлопця, такого козака нашого.